84 аграрії із Запорізької області отримують держсубсидію. Про це розповів міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Подати заявку потрібно до 25 вересня на сайті Державного аграрного реєстру. Зробити це можуть фермери з Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Херсонської, Харківської та Чернігівської областей. Фермери отримують допомогу в 1000 гривень за гектар оброблюваної території на території прифронтовій і в зоні бойових дій – це 2000 гривень за гектар. Тобто ця підтримка вже відбувається. Можете кошти використовувати будь-куди, наприклад, техніка, правда? Так, це їхні обігові кошти.